Вітаю, це Харизма. Ми з вами у Луцьку, в самому серці цього старого міста. І знаходимося, на перший погляд, біля абсолютно простої, звичайної кав'ярні. Але я думаю, що кожен з вас, якщо зверне увагу, що ж написано на вивісці, побачить. Сонячна кав'ярня. Я трішки вас заінтригувала і хочу сказати, що наша розмова буде присвячена тому, аби показати, що в Україні є величезна кількість людей, які сприймають виклики як можливості. Що це за люди і про що сьогодні ми будемо говорити? Давайте подивимося далі, тому запрошую. І я думаю, що перегляд вас приємно здивує. Все стало очевидним, тому що я анонсувала, що кав'ярня незвичайна, і мені хочеться вас познайомити з тими людьми, які сьогодні тут створюють атмосферу. Я думаю, що за той період часу, в який ми будемо спілкуватися, буде абсолютно достатньо для того, аби побачити, де ми, яке це приміщення, скільки любові вкладено в те, аби воно так виглядало, яка тут смачна і запашна кава, яку мені щойно дали, і хто робив цю каву. Давайте будемо знайомитися. Це Андрій. Я знайома і пам'ятаю його давно, і знайома з його мамою Оленою як керівником громадської організації. Я пам'ятаю, в нас були певні уже моменти, коли для мене ставало таким своєрідним викликом. Я бачила, що ви в жодному разі не хочете десь в якимсь чином не вирізнятися поміж інших громадських організацій. Хочете бути навпаки прогресивними, передовими і показувати приклад. Я вас вітаю, вам це вдалося. Дякую. В нас ще є Валентин. І ми так само знайомі, і я пам'ятаю, ми ж танцювали разом, ви пам'ятаєте наші бали? І ви прекрасні хлопці, і сьогодні, коли я бачу, як ви працюєте, я пишаюся тим, що ви так працюєте. Я знаю, що Валентин навчався на спеціальності... Майстер ресторанного обслуговування. Майстер ресторанного обслуговування, і мама, це, я переконана, це ваша заслуга. Правда? Так. З народження, відповідно, коли дитина з інвалідністю народжується, в сім'ї батьки стараються, намагаються створити їй таке середовище, де їй буде комфортно, де вона по максимуму зможе реалізувати свої здібності. І ще коли Валентин закінчив школу, 11 клас, закінчив коледж харчових технологій, нам, батькам, прийшлося створювати таке середовище, де їм буде комфортно працювати. Тому що хтось би з моїх знайомих міг би його для галочки там взяти на роботу. Так, але повноцінно люди з синдромом Дауна не змогли працювати, реалізовувати це право на працю. То нам приємно, що ми силою так двох сімей, оце ризикнули, стали першопрохідцями в цьому і допомогли нашим молодим людям працювати. Дійсно, вони соціалізувалися по максимуму. Це нам приємно. Я вам дякую, по-перше, що ви мене запросили сюди, тому що коли я передзвонила, я думаю, велика кількість екскурсій, люди приходять до вас, у вас постійно приміщення кипить, тому що я знаю і бачу, що дійсно заходять екскурсії, і люди подивовані тим, що Луцьк має таку родзинку, тому що молоді люди з синдромом Дауна, вони повинні бути соціалізовані. Я думаю, що це не я придумала і не ви придумали, і перед тим, як ви розпочинали цю справу, ви ознайомлювалися з тим, де такі ідеї були вже зреалізовані. Ви можете про це розказати? Звідки взагалі ця ідея виникла? Так як ми вже багато років маємо громадську організацію батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку вже більше 15 років, і відповідно наші діти виросли в тій організації, і ми кожен раз шукали шляхи вирішення їхніх проблем, щоб вони мало чим відрізнялися від інших, щоб вони мали такий же спосіб життя, як і звичайні люди. І в той час, і в цей час це ще не так просто. Як сказала Лариса, що першопрохідцями ми. Весь час приходиться першими прокладати шлях. Тому ми про це думали давно. Навчання в школі – це дуже добре, діти навчаються, а що потім? Навіть професійна освіта для наших молодих людей не завжди доступна в наш час. А нам вдалося завдяки нашим зусиллям, завдяки тим, що хлопці нас досить соціалізовані і самостійні, і нам
потрапляють на шляху такі хороші люди, що ми, наприклад, Андрій закінчив Центр професійно-технічної освіти по спеціальності фотограф. Це не була якась підготовлена група, це не був інклюзивна група, не була. Просто нам гарно попала керівник в групі, психолог. Інна Васильівна Павук, я до цієї пори їй вдячна, і Андрій згадує завжди з теплотою, яка просто до нашого приходу на навчання так підготувала групу, що Андрія прийняли як свого. І в нас така була інклюзія стихійна, коли ну, все в групі вирішувалось на місці, він без проблем навчався рік на фотографа. А потім знову ж питання, що далі. Громадська організація забезпечує в нас дітей різними там гуртками, заняттями, але це і теж не на постійній основі. Коли знаходяться кошти, тоді ми можемо наймати фахівців, які працюють з дітьми або на волонтерських засадах, або допомагають там різні нам служби з деякими фахівцями. Але все-таки ми багато вже чули досвід зарубіжний і наш український, що люди все-таки можуть працювати. І в інших країнах це не виняток з правил, а це як правило. В нас виходить поки що навпаки. І наша кав'ярня стала таким першим місцем, де ми працевлаштували як офіціантів хлопців з синдромом Дауна. До того навчалися багато, спробували різні курси, тренінги, як це можна організувати, як це працює. І взагалі пройшли декілька тренінгів по соціальному підприємництву. І ось таке наше соціальне підприємство «Сонячна кав'ярня Старе місто» відкрилося рік назад. Чому соціальне підприємство? Тому що працюють люди з інвалідністю і тому що ми намагаємося підтримувати програми нашої громадської організації і по можливості і інші програми вже розширили свою діяльність, хоча не завжди самі в такому хорошому фінансовому становищі, бо весь час то локдаун, то криза, то працюємо і займаємося теж якби користь нашому суспільству, нашим лучанам теж намагаємось приносити. А скажіть мені, от, наприклад, коли у вас виникла ця ідея, ви її десь підглянули? Ви були, наприклад, я знаю, що в Польщі є такі кафе, так. Вроцлаві, так? Є кафе, де безпосередньо так само молоді люди з синдромом Дауна, вони започаткували його, працюють, і воно успішне, там є певна там, кількість замовлень постійно. Люди йдуть, це як і в підтримку такої соціальної ініціативи, так? І разом з тим, мені здається, що це вже має бути такою практикою, нормальною європейською практикою, коли це норма. Я от як мама виховую своїх дітей, і завжди, коли в мене є нагода там долучатися до певних подій, я їх беру на ці події. І моя донька, вона не бачить різниці, і вона, ну, це нормально, це правильно, мати таких друзів, це підтримка. Але от коли дитина виростає, Що так. Далі? Да? І це питання, яке повинно було для мене, мені здається, вирішуватися на державному рівні. Тобто я хочу запитати, чи вас стимулювала якась, можливо, там державна програма, проєкт грантовий, да? Чи ви просто для себе прийняли рішення, що треба стати цими першими і показати приклад? Держава, на жаль, не підтримала, вирішили це створити самі. Тобто кав'ярню відкрили своїми силами, об'єдналися і вклали свої кошти, орендуємо приміщення приватне, і за яке ми теж платимо гроші за оренду. Це не є комунальна власність і немає в нас пільгової ніякої оренди. Хоча ми про це намагалися говорити, тому що ну, трошки нам важко сплачувати і виживати як звичайний бізнес. Верховна Рада України зараз наразі має законопроект, який буде стосуватися виключно соціального підприємництва, правильно? Так, так. Хотілося б, щоб це вже якось врегулювалося на такому рівні і щоб були якісь інструменти, за яким була б підтримка, можливо, від влади. Ми є членами Національної асамблеї інвалідів, ми є членами коаліції про захист людей з обмеженими можливостями. І відповідно, коли щось появляється, якісь нові такі закони, що стосуються, ну і відповідно, самі моніторимо це все, дізнаємося і намагаємося якось донести, що це дуже важливо, тому що все життя, наприклад, ми
створювали всі, от, чи були свідками того, як створювалася інклюзія. І зазвичай вона якось рухалася силами самих батьків. Це і кожен це процес, кожен процес такий досить важливий. Це був лише тоді відбувався, коли це була така материнська рушійна сила. Я просто пам'ятаю 15-й рік, коли ми ще з вами говорили про якісь такі елементарні речі, як там залучення до і просто, ну, здавалося б, найпростішого там, до в рамках і Дня міста або в якоїсь ініціативи залучення представників громадської організації. Пам'ятаєте? Так, ну, тобто було. А потім ситуація там з приміщенням так само треба було якось її розв'язати. Це був 15-й, 16-й, 17-й рік. Те, що я бачу зараз, воно взагалі не порівняти, тому що пішли набагато вперед. І, ну, заслуга тут є ваша, тому що ви рухали цей процес, це навіть, я думаю, ну, всі розуміють. Ну, прекрасно. Я вам скажу, що нам просто ще повезло, чим ми унікальне місто. Тим, що ми не побоялися кинути виклик суспільству, ніби сказати, що, ну, заявити про те, що ми хочемо, щоб наші діти були працевлаштовані. І 90% тут нам здалося це завдяки тому, що лучани, гості міста були настільки вже позитивно налаштовані, от засоби масової інформації постійно про наші успіхи за 15 років, про такі хороші результати постійно доносять про це суспільство. Відповідно, в суспільство міняється своя позитивна думка. Коли в нас якась проблема чи якась акція, звичайно, стільки всі згуртовуються і допомагає, що ми в цьому далеко пішли наперед інших міст. І спеціалісти, іноді молоді це спеціалісти, хочуть змінювати щось на містах. І цікавляться, приїжджають до нас, питаються думки наші. Звичайно, ми їздимо, ми настільки з Ліною легкі на підйом, що якщо нам сьогодні скажуть, що в Українсько-католицькому університеті ввечері буде відбуватися якийсь там захід на чи різні такі цікаві тренінги, навчання, ми все кидаємо і їдемо. І настільки ми постійно вчимося, постійно стараємося щось змінювати. А скажіть мені ще формату такого менторства. Я ж думаю, що за цей період, навіть за оцей останній рік, який ви провели в кав'ярні, так, який ви вкладаєте в цю кав'ярню, до вас зверталися з інших міст, або, можливо, навіть із Луцька. Люди, які так само за вашим досвідом хочуть робити такі кроки, щоб діти після того, як вони виростають, мали можливість роботи. Приїжджають, щоб подивитися, як це працює, і багато хто цікавиться, як нам це вдалося, щоб поділилися досвідом. Правда, останній рік приходиться ділитись досвідом поки що так онлайн в різних зустрічах, конференціях. А якийсь от внаслідок того, що є певна така, ну, публічна увага, є додатково вам бонус в форматі якихось проєктів, можливо? Така публічна увага в першу чергу працює на нас, тому що коли про нас знає більше людей, то ми маємо більше відвідувачів, і це нам сприяє в розвитку нашому. Відбуваються різноманітні заходи, різноманітні вечори, наприклад, поетичні презентації книг у нас відбуваються, психологічні тренінги, майстер-класи творчі. Що вівторка проводяться такі творчі заняття для діток з громадської організації «Даун-синдром». Ось, а вже по тому, де ми шукаємо підтримку і проекти, це більше, ну так, наші особиста така робота. Просто комунікація вже в нас від роботи громадської, ви мали її, так? Так, досвід таки написання проєктів потрошку накопичується. За минулий рік, за час нашої роботи, ми вже мали 3 проєкти, які були виграні на кав'ярню. Це не такі великі гроші. Ну, але для нас це кроки, це ваша історія, ви її пишете. Це наша суттєва така підтримка. Ось перший проєкт ми мали від Українського соціального венчурного фонду. Ми купили за ці кошти кавову машину. І другий проєкт приходилось пройти таку програму навчання. Тобто бізнес, це було для нас нове, і ми цьому навчалися різноманітним цим компонентам, як його вести, щоб він був успішний. І в кінці тої програми була теж можливість написати проєкт. Багато учасників наш проєкт пройшов. За другий проєкт ми купили піч для випікання піци, розширили наш асортимент. Тепер в нашій кав'ярні є піца смачна. Ну і зараз наразі ще маємо один проєкт від Міжнародного фонду відродження Європейського Союзу. Це в рамках програми «Людяність та взаємодопомога» на підтримку в період пандемії. Невеликий такий проєкт, щоб налагодити службу доставки і щоб зробити власний сайт нам.
ну, потрошки ми розвиваємося. Ні, ну ви йдете вперед, не потрошки, ви за один рік, ви так говорите потрошки, ви за один рік виграли 3 проєкти. Фактично, вклавши в бізнес, вам дали можливість навчитися, так? Показали, що можна змінити, як можна пристосуватися до ситуації з пандемією, тобто вивіз, доставка. Тепер у вас, крім просто кав'ярні, де давали тістечко і каву, у вас ще є піца. І це все рівно розростається. Хлопці, подобається вам? Так. Подобається? Ви тут щодня? Та рідко буває, ми працюємо. Рідко буває, коли не працюєте? Візьмемо, наприклад, цей тиждень. В понеділок Валентин з Андрієм приїжджають в Закарпаття. Відпочивали в Закарпатті. Вівторок поїхали в всеукраїнський турнір по футболу в Херсоні. В неділю їдуть на турнір скачки кінний спорт, верхи, катання верхи на коні. Ви знаєте, з їхньому житті можна позаздрити. Ми настільки показали, що це діти з необмеженими можливостями, що якщо ти покажеш їм, наприклад, якусь сторону життя, вони настільки цілеспрямовані і досягають великих результатів. Тільки потрібно дати їм цю можливість, створити це середовище. І приємно те, що є в нас волонтери, які долучаються, знаєте, і хочуть. Одно приємно те, що вчора заходять студенти педколеджу і запитують, ми хочемо провести для ваших дітей свято. Коли можна це зробити? Люди, суспільство знають, де нас знайти, приходять, пропонують допомогу і хочуть бути корисними. Просто потрібно, наша молодь настільки зараз комунікабельна, настільки цікава, що просто їм потрібно дати оцей шанс. Так? Тому що іноді раніше, можливо, хтось і не знав, як спілкуватися, як жити, як знайомитися з людьми з синдромом. А на сьогодні вони настільки комунікабельні, що коли сюди заходить молодь, студенти, вони спокійно спілкуються, чи це з студентами нашого університету, чи це політехнічний, чи наш Волинський національний університет. Приємно те, що сюди в гості може зайти ректор нашого університету, бо він знає по імену наших офіціантів. Так, ми були разом на премії «Люди року». Виграли наша кав'ярня «Відкриття року» номінацію виграла, ну і там же нагороджували. Ну, ви молодці, бачите. Що ми хочемо бути не тільки для своїх дітей корисних, так, для своїх синів. От нагадали за вівторок. Вівторок у нас вівторок день добрих справ. Ми вже знаємо, що волонтери міста Луцька, які хочуть допомогти бути корисними чимось, вони приходять сюди, проводять різні цікаві майстер-класи. А наша молодь, ті, хто за 20, тому що це дуже проблема така, якщо ще менші діти оточені садочком, школою і є інклюзія, то для старших діти теж, про що ти мріяв, ти фактично після закінчення школи назад закриваєш їх будинок. І все, і діти ці назад закриті, і самі один на один залишаються з цією сім'єю. То кожен вівторок до нас приходить молодь з синдромом Дауна і іншим порушенням розвитку, і вони до нас займаються. Можуть займатися. Вони тут, і ви знаєте, вже настільки наші відвідувачі привикли, що вівторок, що коли тут галасливо і коли тут відбуваються якісь цікаві майстерки, і відповідно, коли ми проводимо з різними цікавими, наприклад, з цікавою метою, коли ми до Нового року, це з вересня стартувала така акція «Вівторок – День добрих справ», то ми її під Новий рік підігнали під акцію «Хвиля добра», де кошти з цих цікавих різних речей, поробок, були за 2 години, ми наторгували 40 тисяч гривень і допомогли онкохворій нашій лученці. Це приємно те, що наші діти, наша молодь вже навчилася віддавати. Ми хочемо донести до суспільства, що вони не є тягаром для суспільства, так? А вони вже хочуть і вчаться віддавати. Їм було б настільки приємно, що вони можуть, знаєте, бути приємними для когось. І вони хочуть бути корисними. І мені здається, що коли суспільство доживе до того, що це буде нормою, що вони прийдуть, і їх будуть обслуговувати люди з синдромом Дауна. Так, і це не буде таким якимось таким винятком. Ну, стартували з того, що це було виключно перспектива там працювати на касі. Так. Да? Або якась така технічна робота на фабриках, на складі, щось складати, коробку якусь там ставити на місце. Так, оце спілкування боялися. Їх обмежували, да? Їх не давали доступу до можливої комунікації. Але від такої комунікації виграють всі. Давайте от до незручних питань. Так. Дивляться хлопці? Ви відчуваєте якісь, ну, там, з боку відвідувачів? Ні. Ну, це норма. У нас якось так, що в нас заходять люди, які це сприймають. І в нас... А були випадки? Ніколи взагалі, от просто, ви як мами, ну, ви переживали за це? Раніше були такі випадки, що коли я бачила, що дуже дивляться, я просто могла вийти на 2 зупинки раніше. Просто для того, щоб не... Вже настільки було некомфортно доїхати до місця призначення, що я бачила оці
такі. Але з часом це змінюється, і зараз вже це простіше. Це проблема самої мами, тому що, повірте мені, мама Валентинові було все одно, як на нього дивляться. Так, це швидше мамі боліло тут всередині, вона не могла оце дійти до цього прийняття. А вже коли я бачу, що Валентинові все одно, як на нього дивляться, він зараз сам може запитати, щось не так, і слухайте, людина відвернеться. А так, але це зазвичай болить самим мамам. І я вам скажу, поки оце десь мама не собі не придушить, не сприйме вже, знаєте, і навчиться з цим жити. Тільки тоді відбуваються такі дійсно зміни, які отакі будуть поштовхом і відкриє просто двері на всю цю. І тому я питаю от про цю менторську таку підтримку, про те, чи до вас звертаються, чи ви можете ділитися цим досвідом. І те, що є зараз програми, нехай вони навіть онлайн, але все рівно ви ж розумієте, що з іншого боку сидить людина, яка на сьогоднішній день ще вагається, тому що Валентину 19 вже є? 20. Вже 20 є, а 22 роки. І ви за цей час, за цей період, пройшли через громадську організацію, через її становлення, ви пройшли через різні проекти і так далі, і для вас це вже дійсно не є проблемою, так як ви це і озвучуєте. Так? Хочеться, щоб оця підтримка, яка є у вас всередині середовища, щоб вона більш була поширена по всій країні, і мені здається, що ми дійдемо все-таки до норми і до успіхів хлопців. Я, наскільки розумію, коли ви починали, для вас це теж було нове, так? Все почалося ще набагато раніше. Коли Валентин закінчив 9 клас, у нас в організації громадській був цікавий проект. «Діти сонця один день на роботі». Так. І я пам'ятаю, що ми тоді взяли таких 5 таких самих таких наших комунікабельних людей, дітей, і собі думали, куди б хто ким міг бути. Цікаво те, що Андрій себе знайшов на Тигрісі навіть. Так, я. Так, він стояв на лінії, де складаються ігри. Ми можемо робити все, нас треба тільки показати. Так, це середовище, знаєте. Бо Наталка Бартишук до нас пішла на бібліотеку, слухайте, Таня вчилася пекти печиво разом з приватною підприємницею, а Богдан Кравчук істориком екскурсії старався, намагався проводити, так? А Валентин, Валентин, я пам'ятаю, нам просто везе на хороших Юлі. Знаєте, власне, в цій кав'ярні цукерні була Юлія. І вона вирішила не побоятися. Ми просто підійшли, запиталися, чи можна попробувати себе в ролі офіціанта. Тому що Валентин любив вдома варити каву. І вона сказала, будь ласка. І оце мене як мами зупиняло, а що, якщо він щось поб'є? А що, якщо він щось там не так зробить? Вона каже, а ви що думаєте, що я посуди не п'ю, і я б'ю? Слухайте, ну і те, що вона була позитивно налаштована і повірила в нього. Він був настільки вражений, і мені було приємно так, що була робота проведена навіть з персоналом. Настільки гарно його прийняли, настільки йому допомагали, і настільки така була підтримка зі сторони, знаєте, дівчат і хлопців. І я тоді зрозуміла, що що, а після 11 класу ми себе знаємо, де знайти. І от тоді така можливість, оці такі маленькі, короткотривалі проекти, вони дуже потрібні, тому що ми тоді вже побачили, що в нас є шанс працювати, і головне створити оце таке дійсно комфортне середовище. Що складав Андрій? Я складав такі машинки, там конструктор, там у мене дверки, там двома системами машинки, металі буває, складали. Пластмасові іграшки, кружки, чашки, всі дитячі тарелки. Всі він ставав на конвеєри, де стояли працівники всі, і ну, кожен виконував якусь функцію. Це треба було робити і швидко, ну, да, темп роботи, все. І навчитися, якщо це деталі складати іграшку, його це навчили, в нього теж виходило. Да. Ну, але це така ну, постійна напружена робота, ми спробували там один день працювати. Хлопці, але ви знаєте, що ви приклад для інших? Ні. Не знаєте? То я вам розкажу. Розумієте, на вас дивляться інші, і, власне, навіть після того, як ми зараз з вами тут поговоримо, після того, як люди будуть дивитися передачу, яка вийде, вони будуть розуміти, що ну, я теж можу. Теж можу бути офіціантом. Ви підтримаєте, якщо хтось звернеться до вас, щоб навчили? А як зараз у вас з роботою? Тобто, як тільки ви стартували, вам приходилося навчатися? Було повільніше? Да? Мами помагали більше. 80% роботи виконували батьки. Але я вам скажу, що коли їх, наприклад, десь вони поїдуть, їх немає, їх дуже бракує. Тому що навіть скласти 500 серветок – це щось вартує, знаєте. А вони настільки… Я вам скажу, що от є, це, ми хотіли, щоб це була робота не для двох тільки дітей, для двох людей з синдромом, щоб це було можливість працювати для інших. От у нас є Сергій Тимощук, йому 35 років, він сам мені говорить, скажи моїй мамі, що я можу працювати, скажи моїй мамі, що я можу працювати. Він приходить сюди, знову ж таки, в той вівторок, і ми йому надягаємо фартух «Старе місто».
Він сідає і складає 500 серветок, сидить разом з хлопцями, чаюють, складають серветки, і він настільки в захваті йде, що він попрацював. Для кожного працювати хочеться, знаєте. І якщо когось десь замучила робота, то, ви знаєте, є люди і діти, які про це мріють. І він просить мами, що скажи, будь ласка, що я можу працювати. І як же Свята, вівторок випускника приходить на роботу. І знову ж таки чекає упаковка серветок, він в захваті, посидять, поспілкуються. І оце навіть те, що... Не завжди діти з синдромом, люди з синдромом можуть знайти друзів. І приємно те, що тут навіть таке середовище Артики просто, де вони можуть просто поспілкуватися, посидіти, поговорити, про щось помріяти, навіть пожартувати, пошуткувати. І вже це дорослі люди, це дорослі діти, яких є свої потреби. 35 років, 33, 28, вони хочуть говорити. У нас в планах, ось в наших проєктах, які ми реалізовували, була така... Мета – працевлаштувати ще хоча б одну людину, а в майбутньому, можливо, ще. Тобто, ну, двох їх, якби, в нас вже не вистачає, бо тому що як вони кудись їдуть, хлопців немає. Наші відвідувачі привикли, що мають бути. Ну так, вони заходять, вони хочуть з хлопцями побачити. Ось, то ми б ще б взяли когось на роботу, але наразі наші не дозволяють наші можливості. Скажіть мені, будь ласка, ще таку мрію вашу пам'ятаю. Ви, коли діти дорослішали, думали про те, що необхідно створити такий центр, де зможуть мами самі доглядати за дітьми, і діти зможуть проводити там певну кількість днів. Це навіть вже на державному рівні якби прийнято як одна з соціальних послуг. Є перелік соціальних послуг, які держава чи місцева влада має надавати людям з особливими потребами, людям з інвалідністю. І одна з тих послуг – це є підтримане працевлаштування, до речі, ми про це багато намагалися якось впровадити, але підтримане працевлаштування – це виходить тільки з боку поки що мам, і ніякої соціальної послуги такої немає. Хоча ми намагалися якось чи через центр зайнятості, чи ще якось, ну, не вирішено це питання. А ось підтримане проживання – це теж одна з послуг, і... Але в Україні воно поки що існує як теж як приклади, як винятки. Львів. Коли да, Львів і Вінниця, ні? І Київ. Де є такі будинки, і ну це як проекти з підтримка зовні або громадська організація і проект. Які події відбуваються в кав'ярні, крім того, що ви щовівторка проводите різні заходи? Більше з ким ви комунікуєте? Презентації книг, що ще у вас тут є? Ну от виставки художні якісь гості, проводять? Які приїдуть на фестиваль після екскурсії по історичній частині міста, прийдуть до нас на каву, на чай. І навіть всі запитують, чи це включено в програму, бо всі хочуть нас відвідати і побачити насправді, а не тільки в соцмережах нашу кав'ярню. Тоді в нас таки проводився ряд тренінгів, це вже в підтримку нашої кав'ярні, волонтери, Настя Рудик проводила зустрічі, ні, це було, Лена проводила зустрічі з відомими людьми, цікавими жінками, які досягли успіху. У нас було десь таких 6 зустрічей по проєкту. А ось Настя Рудик проводила такі благодійні тренінги, і психолог був проводив для бажаючих тренінги, і людина, яка подорожує багато, ділилася, як це зробити. Був величезний минулому році концерт, нам організували теж волонтери на вулиці біля кав'ярні, на вулиці, бо це карантинний був такий час. Всі громадські організації до нас запрошені, столики стояли на вулиці, перекритий рух. І відомі наші відомі виконавці Луцька виступали, дуже гарно. Плюс екскурсії туристів у нас, вже як туристичний об'єкт. Ось, правда, це так, приватне турагентство, але в нас є Богдан Кравчук, який закінчив історичний факультет, працює в музеї освіти, і мама постійно, так само, це постійно хлопчик... до нас приходить, що давайте ми Богдана задіємо, він може проводити презентації. От для шкіл декілька було в нас презентацій, але так на постійній основі ми ще це не налагодили. Ну те, що людина з синдромом закінчила університет, я пам'ятаю, це було вперше в Україні в Луцьку. Ну, але я вам скажу, що в цьому Луцьк унікальний. Чомусь от таким поштовх даємо для інших, правда? Не боїмося, ризикуємо. Луцьк багатий на хороших людей, і в цьому і нам повезло батькам. Тут дуже багато людей розділяють з нами. Я бачу у вас шкарпетки.
Так, у нас залишилися від акції багато кольорових. Я бачу у вас шкарпетки, і от ця акція, і ці дні, які щороку проводяться, так? І ви бачите, напевно, так само, що з кожним роком все більша кількість людей. Їх не соромиться одягати, тому що я пам'ятаю, там років 7 тому, коли я одягнула їх до спідниці, то мені всі написали, як ти, що зверху вдягнула шкарпетки різнокольорові? Кажу, так, я їх вдягнула на себе, ще й вдягнула на свою дитину. Тому що про це треба говорити, і мені здається, що це класно. Це у вас є якась організація, яка займається тим, аби популяризувати і говорити про це в дні, коли... Що вони тут недаремно лежать навіть і сьогодні. Тому що коли заходять екскурсії, і хлопці, дівчата запитують, чого тут лежать шкарпетки... Тобто акція безстрокова в нас вже вийшла. Це правильно, я ж тому про них і запитала. Тому, коли стоїть Валентин, то ми лишній раз нагадуємо, що вас всього-навсього 46 хромосом, а у Валентина з Андрієм 47. І всього-навсього вони відрізняються, тому що 21-й парі... Просто третя хромосома, і весь світ, від Африки до Америки, і Китай, вони кажуть, і що, і китайці теж є такі, як хлопці, і китайці є такі, як хлопці, і в Африці є теж негритята такі, як хлопці. Ми кажемо, що це такий своєрідний божий конвейер, кожну 700-ту сім'ю, в незалежності від країни, статусу, проживання, попадається, це такий божий задум, що всім, кожен, знаєте, і ти тут нікуди не дінешся. І потрібно навчитися з цим жити, і навіть якщо десь Валентин погано говорить, ви просто прислухайтеся до нього, і ви його почуєте. І вони кажуть, і це все, і він... Ну, люди такі, ж розуміють своїх дітей в маленькому віці, правда? Так. Вони можуть не вимовляти букви, вони можуть там картавити, промовляти, ковтати закінчення, але всі мами розуміють свою дитину. Це відноситься і до дітей з синдромом Дауна. І ви знаєте, чим більше я спілкуюся і буваю в такому середовищі, я починаю задумуватися, можливо, це в нас неправильна кількість хромосом. Тому що те тепло і та любов, яку вони готові віддавати, наскільки вони завжди відкриті, і наскільки вони завжди хочуть комунікувати, це заставляє задуматися над тим, хто насправді правильний, а хто в чомусь десь має неправильну кількість хромосом, тому що в нашому світі є зло, в нашому світі є іноді величезна кількість викликів, прикростей, а існують поряд люди, які абсолютно з нами готові завжди ділитися радістю. От, власне, я так завжди сприймаю наші спільні якісь зустрічі, і це дуже класно, що є оці шкарпетки, і ви розказуєте про цей Всесвітній день, коли люди не соромляться, вдягають і говорять, що це правильно. Що сьогодні, бачачи те, як хлопці адаптовуються швидко, як вони навчаються, і наскільки це... в принципі, сприймається позитивно нашим суспільством, я переконана, що в подальшому ми будемо мати величезні успіхи в цьому напрямку. І я дякую вам за те, що ви робите своєю роботою, бо ви дійсно перші, ви найкращі, у вас є подяки, я думаю, що це не остання подяка. І хочеться, аби такі приклади вони спонукали інших людей до того, аби це не замовчувалося, не приховувалося, а навпаки ставало простішим в сприйнятті, в наших громадах і в наших містах. Долучайте більшу кількість людей. Я бажаю вам успіхів. Я думаю, що це не тільки ваша кав'ярня, це старт в такому форматі. І нехай відкриваються інші такого плану соціальні підприємства в нас в Україні. І всі ті задуми і проекти нехай здійсняються. І дуже дякую вам за гостину і за відверту розмову.